Через постійні поломки автобусів на розбитих дорогах Мукачівський АТП знімає автобуси з деяких напрямків та скорочує рейси. На балансі товариства 19 маршруток. Олег Вінтоняк – водій автобусу сполучення Мукачево-Коломея. Його маршрут проходить через трасу Мукачево-Рогатин. Каже, щоразу після приїзду до АТП підраховує, скільки обійдуться ті чи інші запчастини з ремонтом. Адже те, по чому він долає близько 300 кілометрів, дорогою назвати не можна. Дорога ужасна. Не поїдьте, подивіться, з Мукачево далеко не треба. До Сільця 33 кілометри. Нема 2 метри дороги доброї. Нема. Яма на ямі. 33 кілометри, їдеш півтора години. Ресори. І пальці ці тяги, все. Лише не співає наконечники міняти. Палець коштує 220 гривень, 230. І робота з 200 гривень. Один із найбільш завантажених маршрутів з Мукачева до Берегова. Уже майже місяць автобус Михайла Лакатуша на ремонті через зламаний задній міст. Зараз тимчасово пересів на інший транспортний засіб, але і його доводиться рихтувати щодня. Стабільно ми ремонтуємося, розумієте? Стабільно. Ну все що, тяги розбиваються, в яму залітаєш, розумієте, багато виємки глибокі, а колеса достатньо маленькі, розумієте. Залітаєш у яму, значить пішла ходовою, чую стук, вже треба міняти поперечну тягу і наконечники, і продольну, розумієте, ну, стабільно є цим робота. У кращому випадку ремонтують відразу, без простою на маршруті, в гіршому відміняють рейс. Механік розповідає, декілька днів тому в Буштині автобус потрапив у величезну яму, зламався. Зараз потрібно його брати на буксир. Збитки поки оцінюють. Буває таке, що навіть глушителем відпадає глушитель, рами лопаються. Такі дороги до того не хороші сварочні роботи робимо. Дуже багато роботи. Тут багато запчастей, що ми з Києва отримуємо. Тут навіть не можемо дістати їх. Директор АТП зазначає, із 19 ліній, а це Рахівський, Івано-Франківський, Бергівський, Ужгородський та Іршавський напрямки. Через зруйноване дорожнє полотно свій рейс не завершують щонайменше 4 автобуси щодня. Через це з'являються діри в розкладі, доводиться відміняти рейси, заміну робити нічим. Та додає, бригада механіків фізично не встигає ремонтувати всі автобуси. Щоденно з'їжджають з ліній 4-5 автобусів на поточні ремонти, які пов'язані з ремонтом ходової частини, ресор, амортизатори, проводки. Це все пов'язано з цими дорогами, з ямами, які приводять до цих зривів. Із-за дорог ми не можемо вкластися в графік, який зазначений у наших розкладах руку, і люди дзвонять і пишуть скарги, які не можуть добратися на роботу своєчасно, чи в лікарню, чи в інше там місце. Із початку року кількість ремонтних робіт збільшилась аж на 40%, зазначає начальник автоколони. Як наслідок – зменшення прибутку та скарги пасажирів через відсутні рейси. Є документально підтверджено в бухгалтерії, що ми в листопаді зробили там скільки-то кілометрів, у грудні вже на 8,5 тисяч менше із-за цих поломок. Ну і потеря там 95 тисяч гривень вже потеря. А в січні місяці там буде ще більше. Тому що у нас тепер немає такого дня, щоб ми виконали планову кількість рейсів. Кожен день зриви. Схожі проблеми у перевізників по всій області. В обласному департаменті інфраструктури кажуть, на приміських і міжміських рейсах, перевезення на яких організовує Закарпатська облдержадміністрація, бракує понад 20 перевізників. 29 січня провели конкурс, на якому уклали договори з 11 новими перевізниками. Але наразі область потребує ще 21. Зараз ці рейси не обслуговуються, тому незабаром їх знову виставлятимуть на конкурс. Немає у нас сполучення на даний час, незважаючи на те, що ми вже декілька разів оголошували конкурс на цей маршрут Лучки-Ужгород. Маршрут Туриця-Ужгород. Він оголошується, але на нього ніхто не подає. Але є транзитні, які обслуговують як до райцентру, так і до обласного центру. Через це на деяких рейсах кількість автобусів суттєво зменшилась. Ще на кількох люди взагалі вимушені добиратись пересадками. На деякі рейси перевізники не подають заявок зовсім через нерентабельність та розбиті дороги. Найпроблемніші напрямки – на Перечинщину та Рахівщину. Артур Іванчо, Олександра Туранова, Олександр Гриців, Іван Романець, Назарій Буц, Сіріус Ньюс.